Сьогодні зранку на водіїв, що проїжджали вулицю Шосейною, очікував сюрприз – початок капітального ремонту цієї автомагістралі. Стартували роботи з найаварійнішої ділянки – з боку так званого Горбатого мосту. Стан дороги тут викликав у водіїв не найкращі емоції. Отвратительно. А ви бачили, коли техніка почала працювати? Нет, вчера еще не работали. То, наверное, сегодня утром. Дай Бог, может, сделает. В данный момент сошкрябали получше, чем было. 50/50, хотелось бы лучшего. Працівник розташованого поруч шиномонтажу Денис також був вчора ввечері здивований роботою спецтехніки. Ремонт, каже, це добре, хоча завдяки великій кількості ям на дорозі в нього завжди була робота. 8 закрылись, они уже работали здесь, начали работать. Взагалі, це тут потрібно її ремонтувати? Конечно. Тут і останнім часом і цеглинами. Да, с чем только много плохая дорога, так что в первую очередь ее надо делать. Тендер на виконання капітального ремонту було проведено ще в листопаді 2019 року. Загальна вартість проєкту з будівництва дорожнього покриття, зливової системи, облаштування тротуарів, нової лінії зовнішнього освітлення, озеленення склала понад 70 мільйонів гривень. Найкращу тендерну пропозицію надало приватне підприємство «Агропромбуд». І після першого траншу вони приступили до роботи. Начали в 8 вечера. Конечно, интенсивность движения очень большая, даже вечером. Снимаем асфальт и замена старого основания. А ориентировочно на сейчас это до улицы Толстого. На то, что есть финансирование. 9 с чем-то миллионов. На сегодняшний день денежные средства, выделенные из областного бюджета, 10 миллионов гривен. Значит, за эти работы у нас планируется провести капитальный ремонт до улицы Толстого с заменой основания и заменой бордюрного камня. Вообще проект у нас 70 миллионов. Проект в себя включает замена замена тротуаров, замена наружного освещения и остановочных пунктов. Олена Володимирівна підкреслює, згідно з договором фінансування, виконання робіт розбито на 2 роки, бо проект дуже трудомісткий та дороговартісний. І у міському бюджеті усієї суми на його реалізацію немає. Наразі, аби він повністю був втілений у життя, просять кошти у обласного керівництва.